Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Більше 3 тонн продуктів, одягу і медикаментів прибули до бійців операції об'єднаних сил. Про це повідомив волонтер, наказний отаман Тернопільського краєвого коша українського козацтва Володимир Мосейко. Відправили ці речі учасники об'єднаних громадських організацій «Я волонтер». Це подвір'я Тернопільського технічного університету. Тут складають пакунки у бус. Серед них – дві буржуйки, маскувальна сітка, утеплювачі для бліндажів. Екіпаж складатиметься із 3 осіб. Кермувати буде голова Тернопільської обласної спілки ветеранів Афганістану Сергій Лісовий. Переважно ми не зупиняємося ніде. Думаємо, десь будемо на обід, завтра будемо. Це є утеплювачі для бліндажів, там є ще вата, яка піде в госпіталь, напевно, скоріше всього, що Покровську, або ще в нас є друге місце, там ми завеземо. Ще ми будемо добирати і в Житомирі, і будемо добирати ще в Коростишеві ці різні речі. Пакунки збирали 5 днів, їх роздадуть у Донецькій, Луганській областях. Володимир Мосейко розповідає, що просили привезти військові. Ну, веземо на передові позиції буржуйки, веземо маскувальні сітки, веземо багато солодощів, веземо тушонки, згущонки, салати, варення. Все, що потребують наші хлопці на передових позиціях. Сьогодні тут зібралися і спілка офіцерів, і спілка афганців, козацтво українське. По дорозі ми маємо заїхати ще Вишневець, Шумське, Коростишів і Житомир. Отець Петро Кучер освячує автівку та екіпаж. Мікроавтобус на місце призначення прибуде завтра після обіду, розповів Сергій Лісовий. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це 107-ма відправка на Схід із 2014 року, розповів Володимир Мосейко. 103 ранці передали учасники спілки української молоді для дітей-ветеранів та учасників російсько-української війни з Тернополя. Це акція «Теплом зігріємо серця» у кожному наплічнику, шкільне приладдя, одяг, іграшки та солодощі. Пакунки складали діти української діаспори спілки української молоді з Америки, Великобританії, Канади, Німеччини та Австралії, повідомила координаторка акції Леся Голик. В Українському домі «Перемога» дітям військових вручають наплічники від однолітків українців з діаспори. Кожен подарунок іменний. Його за кордоном формували заздалегідь, знаючи вік і стать дитини, розповідає Леся Голик. На кожному наплічнику написано, кому саме він буде вручатися, від кого. Дуже часто діти, які готують подарунки, вони вкладають в рюкзаки звернення свої, листи якісь для дітей, яких вони адресують. Рюкзаки переважно формуються на підставі статі дитини та віку дитини. Тобто це та інформація, яку ми передаємо. Дуже часто ті діти-сумівці, які передають пакунки в Україну, вони є українцями там в 4-му, в 5-му поколінні. Наприклад, цей наплічник для дівчинки Даринки, його сформував Рій Метелики. Вони вклали сюди листівку, яка, очевидно, всередині підписана, в заклеєному конвертику. Ми це не відкриваємо. Ірині Серко 11 років. Дівчинка показує, що в її наплічнику. Ось такий малюнок. І мені ще передали тут, напевно, що я так думаю, що мені передали пенал. Та, тут пенал, тут всякі ручки, фломастери. І тут всякий кофту. Іграшку, ну і ще багато чого. І я вдячна, що вони передають кожного року такі гарні подарунки. Пригодиться і для школи, і для носити в школу, і в канцелярію. Мені дуже знадобиться. Учасник АТО Володимир Милимука прийшов зі своєю родиною. Розповідає, у цій акції беруть участь вперше. Я учасник АТО попав в 2014 році, був в полоні, вернувся, дослужив тут на воєнкоматі і одружився. Маю
двоє дітей. Одному старшому Сергійкові 10 років, Вікторії 3 рочки. Акцію «Теплом зігріємо серця» тернопільський осередок «Сум» в Україні проводить 6-й рік, розповіла Леся Голик. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цю акцію ініціювала світова спільнота спілки української молоді у 2014 році. За цей час передали в Україну понад 12 тисяч подарунків для дітей українських військових і вимушено переселених осіб, розповіла Леся Голик. За її словами, спілка української молоді займається вихованням молоді на християнських та патріотичних засадах. Її засновано у 1925 році в Києві. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.